На Черкащині правоохоронці затримали працівницю територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За даними слідства, адміністратор групи зв'язку підрозділу забезпечення ТЦК пообіцяла за 6200 доларів вплинути на вирішення питання щодо визнання військовозобов'язаного непридатним до військової служби із подальшим виключенням із військового обліку з метою ухилення від призову під час мобілізації та безперешкодного перетину державного кордону України. Під час проведення процесуальних заходів у затриманої вилучили 700 доларів неправомірної вигоди, довідку ВЛК та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.